У Виноградові відбулася робоча нарада з керівниками закладів освіти місцевої територіальної громади. Розпочали з результатів перевірок Державною аудиторською службою, внаслідок яких було виявлено чимало порушень, в основному, які стосуються штатної дисципліни, видатків на оплату праці та збереження майна в закладах освіти. Ревізію виявлено ряд порушень на загальну суму 512 тисяч гривень. В цілому по порушенню штатної дисципліни оплати праці це на 150 тисяч матеріальних збитків і на 78 тисяч неефективні управлінські рішення керівникам закладу освіти. У ході засідання провели детальний аналіз по кожному із виявлених фактів порушення. Керівник Центру обслуговування закладів освіти Юрій Свищов переконує, усі винні обов'язково будуть притягнуті до відповідальності. Він також наголосив, що незалежно від політичних вподобань та будь-яких інших факторів будуть вжиті міри стосовно дій керівників-порушників, адже деякі керівники є депутатами. У нас немає керівника, не порушника. Всі порушники. Але там, де є кадрові відносини по Виноградівському ОТГ, незалежно від статусу, від інших якихось думок чи позицій, мною будуть прийняті дисциплінарні рішення. У порушників вже найближчим часом візьмуть пояснення. Друге питання, яке розглядали – створення Асоціації керівників закладів освіти. Очолив її директор Олешниківської ЗОШ перших-третіх ступенів. Відтепер він буде представляти освітян. Очолити таку, можна сказати, структуру громадського об'єднання Асоціації керівників закладу освіти – це є для мене досить таке поважне вирішення, тому що я порівняно молодий керівник, не дивлячись на те, що попередньо очолював Олешницьку сільську раду, але в освіті порівняно молодий керівник, і цим самим все ж таки колеги, які мають більший досвід і керівної діяльності, і управлінської діяльності, все ж таки вони довірені цю, я вважаю, надзвичайно відповідальну місію. Розгляд питань відбувався швидко та злагоджено. У підсумку, що стосується першого, керівник Центру обслуговування закладів освіти закликав не допустити подібних ситуацій в майбутньому. Ну а новому очільнику Асоціації керівників закладів освіти побажав успіхів у роботі.